забив до смерті двох дітей – 9-річну дівчинку та 2-річного хлопчика, а 35-річна мати у реанімації бореться за життя. Так закінчилася сварка між 30-річним чоловіком із селища Буштино, що був на підпитку, та його співмешканкою під час відпочинку у одному із розважальних закладів міста Тячів 6 січня. Зловмисника одразу поліцейські затримали на місці події. Зараз йому вже повідомили слідчі поліції про підозру. Йому інкримінують замах на умисне вбивство своєї знайомої і також умисне вбивство двох малолітніх дітей, яке вчинене з особливою жорстокістю. Йому вже обрано запобіжний захід, перебуває під вартою на період досудового розслідування. Слідчі готують всі необхідні матеріали для того, щоб сформувати обвинувальний акт і направити матеріали справи до суду. 27-річний водій та 32-річний пасажир. Життя двох юнаків із міста Перечин обірвалися внаслідок аварії між селами Сімер та Тур'яремети, що на Перечинщині. Смертельна ДТП трапилася приблизно о 20:20 8 січня. Водій автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та допустив зіткнення з деревом. Від отриманих внаслідок аварії травм помер і сам водій, і пасажир, який також перебував в автівці. В поліції наразі відкрито за даним фактом кримінальне провадження. Кваліфікують за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Тобто йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. Наразі слідство триває. У справі призначено ряд експертиз, аби встановити усі об'єктивні обставини та причини автопригоди.